нашої мотулі, так як сьогодні я вам звучу, як вітаються серцяні. Віват Кур'єзу! Pochwalony Jezus Chrystus. На віки вічне. Амен. Serdecznie witają Jerzymów Stała i Wrocław. Сподіваємося, що надвор'я нам не буде розказати, як молитися, правда? Хай добрий Бог усім благословить. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Хай ласка, запрошую. Масі Сакай. Слава